Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні вночі близько 3-ї години на трасі Тернопіль-Кременець поблизу села Чорний Ліс Бараського району трапилось ДТП за участі двох легкових автомобілів. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, водій автомобіля марки ВАЗ не впорався із кермуванням і виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки Volkswagen. Як наслідок, загинуло троє осіб – водії дві пасажирки авто ВАЗ, ще троє чоловіків, водія і двох пасажирів «Фольксвагена» із травмами доправили у Збараську районну лікарню. Сьогодні об 11-й годині в приміщенні Державного архіву Тернопільської області відбудеться захід «Спомини про Ігоря», присвячений до 80-річчя від дня народження науковця і громадсько-політичного діяча Ігоря Герети. Також діятиме виставка архівних матеріалів та презентація збірника «Перші геретівські читання», повідомив директор Державного архіву в Тернопільській області Федір Полянський. Зазначив, український археолог, мистецтвознавець, історик і поет Ігор Герета написав понад 120 розвідок і статей у енциклопедіях, збірниках та періодичних виданнях України та Канади. Він видавець більше ніж 30 книжок Інституту національного відродження України, вів активну громадянську роботу, став співзасновником першої у Тернополі опозиційної організації «Тернослово». У 1991 році Ігор Герета створив Інститут національного відродження України, помер український археолог на 63-му році життя. 25 вересня 2016 року на вулиці Валовій у Тернополі відкрили пам'ятник Ігорю Гереті. Сьогодні о 14-й годині на театральному майдані відбудеться квест «Зроби своє місто кращим» та акція «Ми за чисту планету». Учнів навчатимуть, як сортувати відходи екологічної культури, також шукатимуть вирішення проблем побутових відходів, повідомила керівник проекту «Zero Waste School» у Тернопільській класичній гімназії Ольга Береза. І на завершення про погоду. Сьогодні по області хмарно, впродовж дня дощитиме, можливі пориви вітру до 25 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля. До кінця тижня температурні показники дещо підвищаться. Детальніше про це телефоном розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. До кінця тижня погода носитиме нестійкий характер. Очікуємо хмарну погоду з дощами. Північно-західний вітер середньої швидкості 9-14 метрів за секунду. Очікуються також і пориви до 17-22 метрів за секунду. По області на день стовпчики термометра покажуть 8-13 тепла. По місту Тернополю на день 10-12 градусів тепла. Надалі, 26 та 27 вересня погода буде хмарною та з проясненнями, західним вітром середньої швидкості 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 26 вересня очікується 1-6 тепла. Місцями на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-2. В день стовпчики термометра покажуть 9-14 градусів тепла. 27 вересня буде без істотних опадів, з західним вітром 7-12 метрів за секунду і місцями по області можливе посилення його до штормового. Температура повітря вночі становитиме 4-9 тепла, в день 13-18. Практично такою ж погода буде і у останній день робочого тижня. Істотних опадів не передбачається і температура повітря вночі становитиме 5-10 тепла, на день стовпчики термометра покажуть нам градусів 15-20. І на цьому у мене все. Більше інформації дивіться менш ніж за півгодини о 8:00. Залишайтеся з нами.